в ефірі прогноз погоди на першому діловому у студії Ганна Василевська. Розпочалася неділя 30 жовтня. Наші пращури цей день спостерігали за зозулями. Якщо вони кують на сухому дереві, то невдовзі буде мороз. Яким буде передостанній день жовтня, дізнаємося далі. Прогноз погоди підготовлено за даними синоптик.ua. Справжню осінню погоду обіцяють сьогодні мешканцям центральних областей. Увесь день тиме дрібний дощ, а погода буде похмурою. Найтепліше буде у Черкасах, у цьому місті стовпчики термометрів зупиняться на Позначці плюс 6 в день. Холодніше буде у Полтаві, там прогнозують лише 4 градуси тепла. Ще сильніше повітря прогріється на заході, максимальну температуру зафіксують в Ужгороді – 10 градусів із позначкою плюс в день. З неба над цим містом не впаде жодної краплини протягом дня. В інших містах регіону прогнозують дрібні дощі. У деяких містах Південної України також пройдуть опади. Зокрема, в Сімферополі там прогнозують ранішній дощ. Жителям Запоріжжя парасолі знадобляться в день. У Херсоні зранку до вечора буде погожа погода, у Миколаєві хмари рідко з'являтимуться на небі в цей день. На сході сьогодні сніжитиме, на початку дня на небі групуватимуться хмари. Одразу після обіду піде дощ, який ввечері перетвориться на дрібний сніг. Максимум до плюс 5 підніметься стовпчики термометрів у Луганську, у Харкові температура буде на градус нижчою. У Донецьку обіцяють 4 градуси тепла в день. Схожі температурні показники фіксуватимуть і на півночі. Найвища температура становитиме 5 градусів із позначкою плюс. Її обіцяють у Чернігові. У цьому місті та в Сумах весь день тиме дрібний дощ зі снігом. У Житомирі ввечері небо буде ясним і чистим. У столиці від світанку до ночі прогнозують похмуру погоду. Увесь день також тиме дрібний дощ. В день температура становитиме 5 градусів тепла. Такою буде погода 30 жовтня. За місячним календарем – це хороший день для будівництва, в тому числі і для побутових матеріальних планів. З вами була Ганна Василевська. Нехай хмарне небо не заважає вам в прийнятті правильних рішень. На все добре!